свята в Україні. Час оглянути усі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один український військовий загинув минулої доби на сході країни. Загалом ворог 12 разів відкривав вогонь поблизу Верхньоторецького, ударив із мінометів 120-го калібру, а неподалік Причепилівки – з 82-х мінометів. У напрямку Нью-Йорка противник гатив із артилерійських систем. Незаконні збройні формування також застосовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На ворожі атаки українські оборонці відповідали вогнем. Обстріли із забороненої важкої зброї на передовій фіксують дедалі частіше. Зокрема, противник застосовує протитанкові ракетні комплекси. Цілить не в танки, бо їх на передовій із нашого боку немає, а у вантажівки. І саме через таку атаку днями загинув український морпіх. Із місця подій докладніше Руслан Сміщук. Догоряє трава, поряд спалена вщент вантажівка. Ворожа протитанкова ракета влучила у армійський КАМАЗ серед білого дня. Це навіть такий непередній край, якщо можна так сказати. Проте тут ділянка, де ворог спостерігає наші переміщення, і протитанковою керованою ракетою влучили в кабіну вантажівки. Постріли, їх було декілька, дуже професійні, розповідають українські солдати. Ворожий оператор протитанкового комплексу усвідомлював, що бив, а потім добивав неозброєну вантажівку. Розвозив їжу, їхав з одного з наших постів. От, його з великої відстані спалили втором. З першого пострілу спалили і допалили ще другим пострілом прицільно. Влучно дуже все зробив. І людини немає. От. Ну такі от примірі у нас. Відстань велика, скажімо так, практично на межі спроможності протитанкового комплексу працював не дилетант, працював профі. За кермом КАМАЗу був 27-річний Артур Голуб з Житомирщини. Після вишу пішов на фронт. Побратими згадують його, як завжди, привітного та позитивного чоловіка. Артур був замечательний чоловік. Я з ним знайомий мог його по угодам, ми з ним здавали місце на берет морпеха, поэтому строїли плани, що після ротації поїдемо відпочивати куди-то. Ну, таке, коротше, все. А менше, ніж в кілометрі від місця влучання тривають польові роботи, тривають жнива. І тут на Донбасі ось така реальність, коли війна впритул наближена, сусідить із нібито нормальним життям. Але щомиті, як тут кажуть, може прилетіти. Ба більше, зараз на Східному фронті суттєве загострення. Окрім загиблого Артура Голуба, ще троє українських солдатів на інших напрямках отримали осколкові поранення. Майже щодня ворог застосовує артилерію. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Саруцький та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Українська сторона СЦКК передала ноту протесту ОБСЄ щодо грубих порушень перемир'я незаконними збройними формуваннями. Адже загострення призвело до поранення 13 і загибелі 4 армійців 11 та 12 вересня. У разі подальшого загострення обстановки військовослужбовці ЗСУ залишають за собою право надавати адекватну відповідь із залученням необхідних сил і засобів, йдеться у заяві. Слухання у справі збитого на Донбасі Боїнга MH17 сьогодні поновляться у Нідерландах. Знову виступатимуть родичі загиблих. Напередодні слово мала сторона обвинувачення. Прокурор зазначила, що Росія відмовляється співпрацювати у питанні отримання інформації з Курська. Після відмови Росії суд вирішив звернутися до жителів міста з проханням надати будь-яку інформацію. Нагадаю, міжнародна слідча група дійшла висновку, що Боїнг малайзійських авіаліній збили з ЗРК «Бук», яка належить 53-й зенітно-ракетній бригаді російських збройних сил, дислокованій у Курську. Авіатроща сталася в липні 2014 року. Загинули 298 людей. Вашингтон виконує зобов'язання перед Україною. У цьому американських конгресменів запевнив держсекретар США Ентоні Блінкен. Очільник Держдепу підкреслив, що два тижні тому президенти Джо Байден і Володимир Зеленський обговорювали американську підтримку України в безпековій сфері, і США повністю слідуватимуть досягнутим домовленостям. Напередодні зустрічі очільників США та України Білий Дім оголосив про додатковий пакет допомоги українським збройним силам на 60 мільйонів доларів. 3332 нових випадки COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 97 пацієнтів померло, одужало майже 1500 людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Харківщині та Львівщині.
Нові карантинні правила ухвалив напередодні Кабмін. Тепер ковід-сертифікати будуть двох типів – жовтий і зелений. Так званий жовтий сертифікат матиме інформацію про перше щеплення, а зелений – про повний курс. Документи також міститимуть інформацію про негативний тест або одужання від коронавірусу. У разі запровадження жовтої зони навчальні заклади працюватимуть, якщо 80% співробітників матимуть жовті або зелені сертифікати. При впровадженні червоної зони освітні установи не зачинять, якщо 100% працівників будуть вакциновані двома дозами. В Іспанії з жовтня розпочнеться виробництво власної вакцини проти COVID-19. У серпні місцеве агентство з ліків схвалило перший етап клінічних випробувань препарату на людях. Іспанська вакцина не базується на технології МРНК, як Pfizer або Moderna, а також не схожа на традиційніші вакцини, як от AstraZeneca чи Johnson & Johnson. Препарат створили на основі технології рекомбінантних білків. У Греції невакцинованих працівників зобов'язали тестуватися щотижня. Оплачувати тести люди мають із власної кишені. Такі правила для відвідувачів спортивних, розважальних і культурних закладів. Так, влада країни намагається підвищити рівень протиковідної імунізації. Напередодні обмеження для невакцинованих посилила Литва. Без зеленого сертифіката здоров'я там не пускають до торговельних центрів, ресторанів та інших установ. Німеччина підтвердила, що отримала всі необхідні документи для початку процесу сертифікації газогону «Північний потік-2». Таке заявили у Федеральному агентстві з мереж. І додали, сертифікація завершиться вже протягом наступних 4 місяців. Також в агентстві наголосили, мають переконатися, що російсько-німецький газопровід не порушує газову директиву ЄС. Після завершення сертифікації агентство спрямує проєкт рішення до Єврокомісії, і там впродовж 2 місяців мають надати вердикт щодо введення газогону в експлуатацію. У Сполучених Штатах гучний скандал навколо додатку WhatsApp. Розслідувачі переконані, приватності більше немає, мовляв, повідомлення, які ми в ньому пишемо, постійно розшифровують і читають. Хто і навіщо це робить, з'ясовував Дмитро Анопченко. Популярний месенджер WhatsApp зараз використовують, не повірите, 2 мільярди людей по всьому світу. Мабуть, багато хто з вас його собі на смартфон встановив. Він існує вже 12 років, і за цей час ми звикли писати друзям чи рідним у WhatsApp щось конфіденційне. Те, що телефоном сказати не можемо, бо це начебто безпечно. Але зараз з'ясувалося, це не зовсім правда. Розслідування нью-йоркської організації ProPublica, яка спеціалізується на гучних викриттях, довело, що WhatsApp і дійсно, хоч і не афішує цього, масово дешифрує повідомлення користувачів для перевірки. З конфіденційних джерел з'ясували, що WhatsApp найняв щонайменше 1000 так званих модераторів, розмістивши їх в офісах в Техаському Остіні, а також в Дубліні і Сінгапурі. І це навіть не штатні співробітники, а контрактники, кожен з яких за зміну має вивчити щонайменше 600 скарг від користувачів. І їм у розшифрованому вигляді доступні повідомлення, які відправлялися в месенджері людьми, які легковірно вважали, що прочитати їх може лише адресат. Сидячи за комп'ютерами у групах, що розділені згідно із робочими завданнями, ці робітники, яким платять погодинно, використовують спеціальне програмне забезпечення Фейсбуку для аналізу мільйонів особистих повідомлень, фотографій та відео. Представники самої компанії, а нагадаю, месенджером зараз володіє Фейсбук, змушені були визнати, цей таємний підрозділ у Техасі у них і дійсно існує. Але WhatsApp уникає називати цих людей модераторами, каже, вони працюють виключно для того, аби не дати зловживати. Видалити повідомлення не можуть, лише заблокують весь аккаунт, якщо побачать підозрілу активність. Але дивіться, це ж по суті означає визнання, що компанія таки дешифрує, читає повідомлення, бо як інакше вони б зрозуміли, є порушення чи ні. Отже, фінансові дані, номери банківських карток, чужі таємниці і зізнання у сімейних зрадах – все це, виявляється, окрім, власне, тих, кому ці меседжі писали, могли прочитати ще й випадкові люди, яких компанія винаймає за контрактом. Більше того, месенджер взагалі не вважає конфіденційними чи приватними так звані метадані. А це, на хвилиночку, весь масив інформації про кількість повідомлень, які ми з вами відправляємо, про час їхньої відправки, про тривалість та час здійснення дзвінків – і це багатьох змусило замислитися над тим, як надалі спілкуватися в мережі із колегами та знайомими. Якщо, зовсім як у формулюванні під час поліцейського арешту, кожне сказане слово може бути використане проти вас. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Понад 7 тисяч гектарів вигоріло в Іспанії внаслідок лісових пожеж. Уже майже тиждень рятувальники борються з осередками займань на півдні країни. Загальний периметр пожежі становить 85 кілометрів. На місцях працюють сотні вогнеборців, залучили авіацію. Проте взяти займання під контроль не можуть, заважає сильний вітер. Лісові пожежі на півдні Іспанії спалахнули 8 вересня. Загинула одна людина. На США насувається новий тропічний шторм «Ніколас». Першим зустріти удар стихії готуються Техас та Луїзіана. Синоптики попередили про загрозу серйозних повеней. Місцева влада заходилася зміцнювати берегову лінію та вживати протипаводкових заходів. При цьому регіон ще не оговтався від нищівного урагану «Айда», який став одним із найсильніших у США з 2005 року. Стихія забрала життя 71 людини. Через рясні дощі залило Індію. У воді опинилися великі міста Раджкот та Джамнагар. Повністю затопило низькі мости на місцевих річках. Жителям кількох районів рекомендували полишити домівки. Евакуюють понад 300 людей. Зробили імпровізовані переправи з мотузок та підручних матеріалів. Загалом зону підтоплення покинули близько 1500 жителів. Найбільший у світі завод із викачування СО2 з атмосфери запрацював в Ісландії. Швейцарські розробники сподіваються, що невдовзі проєкт допоможе світу зупинити глобальні зміни клімату. А от як саме все це працює, дивіться в нашому сюжеті. Це завод під назвою «Орка», розташований в Ісландії. Його тамтешні екологи вже прозвали технологією майбутнього. Мета підприємства – боротися зі змінами клімату, зокрема, глобальним потеплінням. Усе це відбувається завдяки 8 контейнерам, які обладнані спеціальними фільтрами та вентиляторами. І саме вони відкачують вуглекислий газ із земної атмосфери. Розробники стартапу – швейцарська компанія Climeworks. Один із її засновників розповідає, пишається, що вдалося звести найбільший у світі завод із очищення повітря. Ми нещодавно ввели Орку в експлуатацію. Це найбільший такий завод у світі. СО2 ми закачуємо під землю. Там він змішується з різними гірськими породами та просто перетворюється на каміння. Це стається впродовж 2 років. І саме тому ми можемо називати цей метод нині найбезпечнішим і найвдалішим з вилучення вуглекислого газу із атмосфери. Щороку завод відкачуватиме близько 4000 тонн СО2, що еквівалентно щорічним викидам майже 800 автівок. Розробники проєкту зазначають, розуміють, що наразі лише один завод не здатен глобально очистити повітря. Однак в разі популяризації проєкту у світі із викидами в атмосферу можна успішно боротися. Ми вже плануємо масштабувати Орку. Ми збираємося збудувати завод у 10 разів потужніший за цей. Відповідно, він у 10 разів більше поглинатиме СО2. Нині вже є багато інвесторів, які готові допомогти нам, аби ми змогли викачувати 1 мільйон тонн вуглекислого газу. І поки деякі екологи підтримують і вірять у стартап, інші ставляться скептично. Бо, на думку міжурядової групи експертів зі змін клімату, для уникнення найгірших наслідків глобального потепління світ до кінця століття має вилучити з атмосфери від 100 мільярдів до 1 трильйону тонн СО2. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Бельгія подарувала Україні науково-дослідний корабель. Судно урочисто передали напередодні в порту Зебрюге. Які завдання на ньому виконуватимуть і куди спочатку вирушить корабель, дізнавалася Олена Абрамович. Урочисті промови, декілька підписів і процес передачі бельгійського судна Україні, над яким працювали аж 2 роки, нарешті завершено. Капітан корабля, який керував ним останні роки, вимовляє його назву «Бельгіка» з особливою ніжністю. І ні в жодному разі не каже про судно «воно», лише «вона». Я ставлюсь до корабля як до леді. Ми маємо гарно її утримувати, і тоді вона добре нам віддячить. Бельгії «Бельгіка» відслужила майже 40 років. На ній проводили екологічні експедиції в Північному морі. Тепер вирішили замінити на нову «Бельгіку-2». Проте капітан запевняє, це не означає, що судно зношене. У них у експлуатації є і значно старіші кораблі, яким по 60 років.
Безумовно, вона досі функціональна і може служити ще довго. За 3 роки, поки я керував цим судном, у нас не було жодного разу, коли ми мусили б зупинити операцію через дефекти. Похвалив стан корабля і новий капітан. Протягом останніх 5 днів бельгійські колеги ознайомлювали український екіпаж із тонкощами роботи. Будуть ходові іспитання, в море виходити будемо. Ну і так все. І обладнання в хорошому стані, все перевірялося. Україні вона знадобиться для екологічного моніторингу Чорного моря. Таких суден у нас немає, а вони конче необхідні, аби Україна могла впроваджувати директиви Євросоюзу щодо морського довкілля, які передбачені угодою про асоціацію з ЄС. Це програма по стану морських вод, по дослідженню стану морських вод, це програма по аналізу кількості сміття в Чорному морі, це і програма по розчиненому ДНК, є такі показники. Виконуватимуть на Бельгії і проєкти від Євросоюзу з пошуку плавучого сміття в морях та аналізу стану води й морського дна. Зокрема, і дорогою до нового дому. Уже за кілька днів Бельгіка вирушить до України, зробить 20 зупинок і через місяць прибуде до порту Одеси уже під новим українським ім'ям, яким саме тут ще не визначились, але обіцяє зробити це до кінця подорожі. Зі Зебрюге Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу Інтер. Тріумфальну арку в Парижі обгортають тканиною. Це посмертний проєкт американського художника Христо. Докладні креслення митець розробив ще у 60-х роках минулого століття. Утілення цього задуму місто схвалило 4 роки тому. Його вартість – 14 мільйонів євро. Гроші отримали від продажу творів автора. Художник Христо помер торік. В історію світового мистецтва він увійшов завдяки своїм монументальним проєктам. 26 років тому він обгорнув тканиною Рейхстаг, а 1972-го зробив завісу у долині Колорадо. У Нью-Йорку відбувся феєричний доброчинний бал Інституту костюма «Медгала». Традиційно захід зібрав зірок, політиків і віп-персон у найдивовижнішому одязі. Зокрема, репер Lil Nas X вразив публіку золотим костюмом-трансформером. Його плащ-намет перетворився на лицарські обладунки, а з них – на осяйне артистичне трико. Кім Кардашян прийшла у чорному від маківки до п'ят. Екстравагантну чорну сукню обрала Іріанна. А от її хлопець сховав смокінг під клаптиковою ковдрою. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже о півдні. А я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня та гарного настрою.